Загиблі у протистояннях рівняни заслуговують на повагу. Міська влада спільно з депутатами вирішили допомогти усім сім'ям, які втратили рідних. Виникла спонтанно, що якщо батьки дадуть згоду, поховати їх всіх разом на одній з алей і зробити таку меморіальну комплекс, я би не назвав алею. Зараз, мама, це буде, якщо батьки дадуть згоду, то так і зробимо. Зараз ми видамо допомогу вже сьогодні, гроші отримані в казначействі без затримки. І всі витрати, все попереджено, наш спецкомбінат працює. Члени Рівненського виконкому водночас пропонують відкрити благодійні рахунки у банках, аби усі охочі могли допомогти родинам. Погоджуються також на перейменування вулиць у Рівному у честь загиблих. По перейменуванню вулиць і всього іншого буде винесено на сесію і буде час подумати. Ну, ми ж не можемо назвати якийсь такий провулок заштатний, розумієте? І якусь навіть нову ж вулицю, що будується також, бо це маленькі вулиці. Тому треба добре подумати, щоб не вийшло якогось конфузу і щоб це було гарно. Є час до 6 числа до сесії, будь-які пропозиції. Чиновники на позачерговому засіданні закликали рівнян зняти маски і повернутися до звичного способу життя. Жалобу у Рівному продовжили до неділі. Депутати вже створили координаційний центр з забезпечення правопорядку. За прямим телефоном 1553 цілодобово прийматимуть дзвінки про неспокійні ситуації у місті, аби швидко реагувати і допомагати. Мета цього центру – це швидко реагувати і при потребі особистим втручанням депутатів підтримувати, забезпечувати порядок. Тому що є зараз самоорганізовані структури міських мешканців, так звані загони самооборони 4-го сектору, які також зараз ходять і іноді з зброєю. З цими людьми треба мати нормальний діалог, з ними треба вести нормальну спільну мову. І ми, як депутати, вирішили, що, будучи представниками громади, цю координацію, цей діалог будемо брати на себе. Тож нині робоча група з поховання працює над організаційними моментами. Батьки Олександра Хропаченка вже погодились на спільне поховання загиблих земляків. Згідні на те, щоб прощання пройшлося рівнян з ними десь у закладі громадського? Так, нас дуже багато. Ми вже з самого ми вже з кого говорили. Значить, якщо не будете заперечувати, прощання відбудеться в нововідремонтованому концертному залі. Прощання відбудеться завтра у міському будинку культури на першому поверсі. Про годину початку ви дізнаєтесь згодом в ефірі першого місцевого. Олена Семенович, Володимир Захаров, новини Рівного.